Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні понеділок, 15 липня, і ми починаємо іграшковий бум «Літо». Перший день, перше відео, і я розпочинаю з того, що буду кидати кубик. Кубик-рубик. Сьогодні буде, не тільки сьогодні, цілий тиждень буде зі мною, тому що я буду обирати собі проєкт завдяки цьому кубику. Організатор цього чудового проєкту Оксана Недошитко. Посилання на її канал і на канал дівчат, які приймають участь. У нас вже більше 30 учасників. Ви можете знайти внизу під відео. Переходьте, надихайтеся, підтримуйте всіх вподобайками, коментарями. Якщо це відео, перегляньте відео. Це дуже надихає, це дуже мотивує. Велика праця – бути блогером, знімати щось, показувати, постійно тримати себе в тонусі. Тому від вас подяка – це ваші коментарі, ваші підписки, ваші вподобайки. Не лінуйтеся, будь ласка, дайте трішечки зворотнього зв'язку всім блогерам, які займаються цією нелегкою працею. У мене по списку є 6 пунктів, яких я планую на цьому тижні виконати. І понеділок я розпочинаю з того, що буду кидати кубик. 10 година ранку. Кубик нам обирає 4, в нас сьогодні будуть по плану ніндзя-черепашки. Той, хто на моєму каналі давно, той вже знає, що я не в'яжу по одній іграшки, я в'яжу їх по декілька, так як це ніндзя-черепашка і їм потрібно бути у повному составі, це 4 штучки. Тому я розпочинаю саме з ніндзя-черепашок і буду робити, намагатися принаймні робити одразу 4 штуки. Вони в'яжуться дуже швидко. Я сподіваюся, що я осилю за один день зв'язати хоча б двох, а там подивимося. Всі решта ниточок я ховаю в цей ось чудовий кошик, який мені нещодавно подарувала Аня. І ми розпочинаємо з четвірочки. Це буде ніндзя-черепашки. Я приготувала вже пряжу, вже приготувала на їхні кольори, на їхні, не знаю, як ці ставочки вірно називаються, помаранчева, фіолетова, синя і червона. І два на панцирі. Це передні і задні панцирі. Це ось такі ось 1,07 джинс, а один джинс 82, той що хакі. І основний відтіночок це 69-й. Як його ще називають, трав'яний. Ось такий в мене проєкт буде на сьогоднішній день, на це відео. Я буду в'язати ніндзя-черепашки. Буду починати всіх одразу. Це панцирі повив'язую, ручки, ніжки, а там подивимося, скільки закінчу. Буду потроху під'єднуватися і розказувати, ділитися своїми результатами. Мені такі відео подобаються, вони і вам дають більше можливості подивитися YouTube, більше часу переглядайте відео. Мені це дає натхнення на в'язання нових якихось героїв і стимулювати себе, що треба вставати і працювати. Зараз 10 година, я не планувала так пізно починати, хотіла трішечки раніше, але що маємо, то маємо. Світло щойно дали, я одразу за камеру, я одразу за знімання. І зараз беру з собою проєкт і піду ще й в ефір. Буду ще й там працювати, щоб не було ніяких в мене простоїв. Тому хто ще думає, хто ще гадає, чи зможете, чи не зможете, чи хочете, чи не хочете. Якщо є бажання, робіть. Якщо немає бажання, то і не беріться. А якщо вже думка така прийшла в голову, що ви хочете зайнятися блогерством, чи викладати кожного дня собі якісь пости на сторінку, робіть. Робіть, починайте, тому що це шалене натхнення і в нас все обов'язково вийде, якщо буде велике бажання. Собі бажаю натхнення, вам приємного перегляду і пішла розпочинати ніндзя-черепашок. Вийшла в ефір в тіктоці, підв'язала трішечки панцирі, нав'язала собі ось таку ось кількість. Одразу 4 ніндзя-черепашки. Потім підв'язала ще ручки. І мої результати на цю хвилинку, це вже третя, четверта година, і вже, мабуть, начало п'ятого. Вже начало п'ятого в мене тільки готові ручки і готові панцирі на ніндзя-черепашок.
Зараз вимкнули вже світло, тепер найближчі 4 години будемо без світла. В нас пройшов дощик, неочікувано. По прогнозу погоди взагалі дощика не було, але пустився дуже-дуже гарний. І ми дуже цьому зраділи. Сподіваємося, зараз трішечки буде легше дихатися і буде трішечки гарне самопочуття, тому що останні пару днів взагалі голова не соображає нічого. Дуже жарко, погода напрягає. Вставила вам трішечки відео, як набризкував трішечки дощик. Ми любимо, коли дощик іде, все поливає. Сподіваюся, до вас також дійшов дощик, тому що в нашому місті не у всіх був дощик, не везде він пройшов, а в нас трішечки побризкало. Пішла далі в'язати, далі вже процес піде набагато краще, далі в мене будуть вони прямі, це починаючи від ножок і закінчуючи головою. Ну і залишиться потім пришити лише панцирі і оформити їм по посмішки. Майстер-клас безкоштовний на YouTube від Наталочки. Я таких вже дуже багато зв'язала. Сподіваюся, сьогодні в мене буде 4 штучки за сьогоднішній день. 9 година вечора. Заходимо додому і є невеличке просування. З вулиці вже темнота. Ліхтарик поставили і трішечки знімаю. Ось такі мої результати на 9 годину вечора. Ще поки світла в хаті не вимикають, ще сподіваюся, трішечки просунуся. З одного моточка одразу в'яжу два малючка, дві ніндзя-черепашки. Вже є усі дрібні запчастинки, тому вже залишилося зовсім-зовсім трішечки. Тут вже дійшла до смужок їхніх, тут вже по два рядочка смужки лишилося вив'язати, і вже далі піду на убавочки, і будуть голови готові. Ну, а цим ще трішки шийки і трішечки ще просунути голови. Ось такий ось у мене результат. Майже 4 готові іграшки. Зовсім-зовсім трішечки лишилося. Я велика молодець, натхнення багато, настрою багато. У мене навіть сьогодні моя дитина почала в'язати. Давненько не в'язала, навіть вона сьогодні взяла. Каже, я буду з вами приймати участь у іграшковому бумі. І півдня тиша була в хаті, бо дитина була зайнята ділом. Тому, Оксаночка, величезна подяка за чудовий проєкт, за натхнення, яке всіх нас об'єднує і мотивує на плідну працю. Результати покажу вже зранку, вже при денному освітленні і, сподіваюся, готові будуть роботи. Ура, ура, ура! Вівторок, 16 липня, і в мене готові за вчорашній день 4 іграшки. Трішечки сьогодні оформлювала, збирала. Мається на увазі, пришивала їм панцирі. Вчора їх дов'язала, ось такі ось гарненькі вийшли в мене ніндзя-черепашки. Обожнюю, коли вони в повному составі. Нарешті моя банда поповнилася. Тепер будуть і іграшки для хлопчиків. Понеділок можна вважати вдалим, незважаючи на те, що було дуже жарко, незважаючи на те, що провели дуже багато часу без світла. І на вулиці довелося пов'язати, і вдома пов'язати. Ну, різне було, але в мене гарний вийшов результат. Я велика молодець, це все мої залишки. Ще лишилися ниточки, мабуть, на бебі-йоду. Подивимося, можливо, ще зв'яжемо з цього ще бебі-йоду. Великий гарний запас ще лишився, мабуть, ще півмоточка, а то і більше. 4 штучки, результат за понеділок. Я велика молодець, я собою задоволена. Головне не збавляти темпи, а продовжувати в тому ж дусі. І будуть далі гарні результати. Сьогодні нарешті дали світло, я бігака пустилася у зйомку. Зараз почну ще новий проєкт, новий день, новий старт. І буду вам обов'язково показувати. Це відео відправляється на монтаж і скоренько до вас на перегляд. Ви пишіть вашу думку, що ви думаєте стосовно моїх результатів за понеділок. Буде дуже цікаво почитати, що ви в'язали в понеділок, які ваші просування. Чи почали ви стартик, чи можливо ваш стартик почнеться у вівторок або у середу. Хто має які плани. Ми сподіваємося, що погода скоро піде на зниження температури, то вчора пройшов дощ, а температура ще душніше стала, тому що
воно парило, воно випаровувалося і зробило ще хуже. Мені здається, тільки в нашому дворі, на нашій вулиці був дощик, тому що і по всьому Дніпру люди кажуть, де ти знайшла дощик, не було дощика. І по всій Україні всі жаряться від спеки, а у нас наче Боженька почув наші молитви і пройшов дощик. Ну, трішки пополивав, і то добре, пилючку прибив. Будемо сподіватися на зниження температури, працювати далі і робити гарні результати. Вам дякую, що були зі мною поруч, що переглянули це відео, зарядилися натхненням, зарядилися позитивом. Настрій поки причудовий, амбіцій багато. Пішла кидати кубик на другий день. Посилання на дівчат, які приймають участь, буде внизу під відео. Посилання на організатора також під відео. Не забувайте, переходьте, підтримуйте всіх вподобайками, приємними теплими словами, тому що це дуже заряджає, це дуже спонукає на плідну працю. По традиції, як завжди, бажаю нам всім мирного неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі завтра!